Я його першим зліпила, я першим тренувалася його красити акриловими красками. Ольга показує свою першу роботу з полімерної глини. Такого звіра вона зліпила 3 роки тому. Почалося з цього звіра, це гуарчик з гри Моровінд. Коли починала от цього гуарчика ліпити, у мене була зубочистка, столова ложка, ніж і щось таке чисте, що думаю, по дому понаходилося, тому що інструментів зовсім не було. Згодом, після творчих спроб і пошуків, зрозуміла, що можна ліпити драконів. Я думала, що дракони, кому вони будуть цікаві, люди всі дорослі. Все починається з каркасу. Тут буде голова, тільце, хвіст і усе інше. Потім на неї накручується фольговий комочок, і потім зверху починаю вже ліпити з полімерної глини тіло, собственно, голову, ріжки там і всі інші деталі. Це початкова стадія, він тут ще схожий на креветку. Найбільш дрібна робота розпочинається, коли дракончика треба одягти в луску. Більшість інструментів – це або з манікюрних якихось там салонів, там, для манікюрних салонів зроблені, або стоматологічні, тому що вони для тонкої маленької роботи. От це прям best of the best, це все, те, що я зробила сама, паличку з чупа-чупса, скрепочки і от такі петельки, якими проробляється чешуя у драконів та всі такі дрібнички маленькі. Повністю готову фігурку Ольга заливає епоксидною смолою. Для цього має спеціальну форму завбільшки з гусяче яйце. Ставлю внутрі дракончика, фіксую його там першим шаром епоксидної смоли, потім закриваю і через це віконце доливаю туди до верха ще епоксидної смоли. Потім воно розкривається, коли воно застигає вже, достається яйце з таким от хвостиком, носиком і все це зайве зрізається. І останній етап – шліфовка. Тут Ользі допомагає Олександр. Спочатку треба зішліфувати літнік, який знаходиться у верхній частині яйця. Це робиться на станочку, на грубому кругі. Потім повна обробка на полірувальних брусочках, які складаються з наждачки. І потім полірування на міховому кругу. Готові дракони, вони бувають з фарбованою епоксидною смолою, бувають прозорі, фарбоване поки що одне яєчко, це лавовий дракон, він оранжевий. Один із драконів Ольги Левицької потрапив на сторінки українського перекладу фантастичного роману «Вавилон-17» в ілюстраціях Дмитра Бідняка. У Сашка є сестра, а її чоловік ілюстрував цю книжку «Вавилон-17». Він потім на презентації мене підізвав, сказав, дивися, і показав ілюстрацію. Це ілюстрація, яка була на основі моїх драконів, його вдохновили мої дракони, і він зробив такого питомця. А ось це велоцираптор Блю. Народжувався майже рік. Уже незабаром він вирушить до своєї власниці на Гаваї. Це з фільму «Мир юрського періоду». Їй нра подобається фільм, вона самі забавляє героїв з фільмів, які їй подобаються. Тобто в неї вже живе герой, дракончик маленький Мело з фільму «Валеріан та гори тисячі планет». Один із драконів Ольги був завбільшки із страусине яйце. І на цьому експерименти матері драконів не закінчуються. Оля Василець, Андрій Сергєєв. Новини 9 каналу.